І на завершення випуску перший миколаївський напівмарафон, який відбувся сьогодні на Соборній площі, зібрав понад 500 учасників. У забігу брали участь не лише миколаївці, а й гості з інших міст України. Спеціально для участі також прибули іноземні учасники з Польщі, Аргентини та Іспанії. Підготовка до марафону тривала не один тиждень. Щонеділі його учасники готувались до забігу на міському стадіоні. Тут є як новачки, так і досвідчені бігуни, як, наприклад, Іван. Чоловік неодноразово брав участь у марафонах корпорації, в якій працює, а у вільний від роботи час підтримує форму бігаючи. Я поки сюди їхав, бачив багато людей, які бігають по місту, в принципі. Я думаю, що це кількість збільшиться, коли люди побачать красиві тіла, красиві попи у дівчат, у хлопців. І вони розуміють, що можна цього добитися легко і взагалі без грошей практично. Забіги відбулись на кілька дистанцій – від 300 метрів для найменших учасників до 10 кілометрів. Анастасія – школярка, займається легкою атлетикою, тож це вже не перший її старт на 5 тисяч метрів. Я благодарна всім організаторам цього замечательного праздника бігу, і я сподіваюся, що в нашому місті будуть ще проводитися такі соревнования. Напівмарафон був організований обласною федерацією легкої атлетики, щоб залучити миколаївців і гостей міста до всесвітнього руху за здоровий спосіб життя. Це мероприятие важливо, щоб людям показати, во-первых, що спорт – це все, що життя – це і є движення, во-вторых, щоб показати недостатки людей, видержку їхню. І в-третьих, щоб просто насладитися цим моментом, праздником. Наймолодші марафонці ще дошкільного віку, а найстаршому вже виповнилося 80. У спортивному святі брали участь і миколаївці з обмеженими можливостями, мужньо долаючи дистанцію. Всі учасники забігів отримали відповідні сертифікати, а переможці – подарунки від спонсорів свята. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.